73-ю річницю вигнання фашистів відзначають в Україні. Цього року Інститут національної пам'яті запропонував внести зміни в термінологію і замінити поняття визволення. Адже воно, на думку істориків, передбачає свободу, а Україна у 1944-му не стала вільною, а опинилася під іншим пануванням – радянським. У Києві на площі Слави президент, депутати, міністри разом з ветеранами Другої світової війни та бійцями АТО вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника невідомому солдату. Військовослужбовці роти почесної варти пройшли маршем та дали залповий салют.